самому скажу, коли, як і що. Це було 10-го числа, да? Коли 10-го числа нема що сказати, що зовсім щось наші військові командири не роблять. Була спроба 10-го числа прорватися до Дебальцева. Були там підрозділи, різні підрозділи. Нас попросила 30-го окрема медрота. З 30-го, це, якщо ми можемо, на автомобілях допомагати вивозити поранених або 300-х, або 200-х. Ми згодилися, але ми, як волонтери цивільні, вони нам сказали більш-менш стояти не в тих районах, де по першому телефонному дзвінку, я наголошую, по телефонному дзвінку приїжджати в той чи інший район, що нам показали, сказав, щоб забирати 300. Досить погано є злагодженість наших підрозділів. Мені це дуже не сподобалося, бо я служив ще при розвалі Радянського Союзу, 93-94 рік, на то, що зв'язку нема, координації нема. Багато є хлопців, які готові йти на допомогу на це. Но в мене таке враження склалося, що великі чини не питаються цю проблему рішити. І це моя думка. І я там побачив то, що я по телевізору навіть цього не можу уявити, що це може бути.